День довкілля відзначається в Україні щорічно у третю суботу квітня. Це чудовий привід згуртуватися та навести лад поруч зі своєю оселею та в місті в цілому. Цього дня громадські організації «Лубен» провели заходи, спрямовані на поліпшення стану навколишнього середовища. Зібрали та вивезли сміття, гілки, листя, поліпшили санітарний стан зелених зон, прибрали на берегах річок, озер, ставків. Взагалі день довкілля у нас проходить дуже активно, тому що як учні, вчителі, так і так працівники школи є активними, свідомими громадянами нашого міста. І тому ми завжди беремо активну участь в різних акціях для того, щоб зробити наше місто чистішим, гарнішим, затишнішим. І тому працюємо завжди з ентузіазмом, в хорошому настрої. І ну, як бачите, місто дійсно стає чистим, гарним і таким, в якому хочеться ходити на прогулянку, в якому хочеться жити і ну, яке хочеться розбудовувати. Ми знаходимося на вулиці Грушевська, де працюють працівники міської ради над прибиранням території, які, безумовно, не вони засмітили. Подивіться, за моєю спиною знаходяться багатоповерхові будинки і якраз, я так думаю, з тих будинків ці пакети сюди й попали. Тому прошу жителів міста, в нас практично по всій території розстановлені баки. І для того вони стоять, щоб весь це сміття туди зносити, а не для того, щоб раз чи двічі на квартал приходили і за вами прибирали. Сьогодні, в суботу, проводимо уборку прилеглої території на військовому містечку силами співробітників виконавчого комітету міської ради за допомогою нашого Лубенського лісгоспа, який провів зачистку дерев, позрубував непотрібні дерева, сухі, сухостой. За допомогою ЛКЖО і чистого міста плюс проводимо зараз, убираємо все це, ці дерева, які будуть перероблені на щепу для опалення ЛКЖО. Зараз знаходимося на вулиці Петра Лубенського в районі Замкової гори. І бачите, долучилися до роботи працівники підприємства Great Plus. Тут були захарашені території, як бачите, попрацював гусеничний бульдозер, і територія вже буде мати зовсім інший вигляд. Я Черенко Олександр Володимирович, працюю на Лубенській станції швидкої допомоги. Як ви бачите, сьогодні ми проводимо суботник на Замковій горі з представниками громадської організації «Рідне місто, рідний край». Прагнемо зробити своє місто чистішим, гарним і закликаємо всіх приєднуватись до нас. Сьогодні 18 квітня і ми зібрали всіх наших товариств любителів рибалки, громади рибалки, зібрали всіх, кого змогли сьогодні на так званий суботник, на так званий новий земснаряд. Ми його взяли, як відомо, під охорону громади рибалок і ми його встановили чергування на цьому водоймищі, запустили майка коропа в кількості 250 кілограм. І зараз, іменно сьогодні, ми цей водойом, це водоймище взяли під охорону і сьогодні ми збираємо сміття. Ми очищаємо всі береги з тої сторони на новому земсеряді, на цьому озері, щоб наші люди змогли достойно відпочити. Повага до себе починається з чистоти і любові до рідного міста. Тому з цього приводу міський голова Олександр Грицаєнко звернувся до жителів міста та випускників шкіл. Ми продовжуємо об'їзд міста
період проведення Дня довкілля і знаходимося в районі двох наших святинь. Лиса гора, а за спиною в мене вдалині ви можете побачити Грицький монастир. Шановні лубенці, дорогі наші діти, наші випускники, я прошу звернути увагу на територію Лисої гори, яку ми прибираємо силами і лісного технікуму, і 4-ї школи, і небайдужих лубенчан. Але подивіться, що поробили випускники різних років із самою Лисою горою. Хіба так можна по-варварськи відноситися до своєї історії? Прошу. Ну, по-перше, ми обмежили доступ. Ці в'їзди сюди, вони перекопані траншеями. І друге, сюди будуть навідуватися інспектори різних служб і відомств. І якщо ми будемо знаходити тут неподобства, значить будемо безжально карати. Олександр Назарець, Тетяна Тарадник, Анатолій Хрупко, телевізійна служба новин «Об'єктив».